Життєпис митрополита Андрея Шептицького «У світлинах». Альбом під назвою «Блажен той муж» вийшов тисячним накладом. Автор концепції – очільник львівського видавництва Петро Мелень. У його арсеналі чимало ілюстрованих видань, присвячених Прикарпаттю. Задум цього чоловік плекав близько 7 років. Каже, для нього то майже особиста справа, пов'язана з родиною. Мій прадід в свій час ходив у 1906 році, ходив паломником на святі землі. Під проводом Андрея Шептицького. Це мої батьки, які проживають в селі Долібах Стрийського району. Тоді, звичайно, ще належав він до Франківщини. І не раз зустрічали митрополита, коли він переїздив на Сколіщину, на Славщину для нанесення архірейських візитацій. Упродовж останніх 2 років автор ідеї збирав численні фотоматеріали. Вони з Центрального архіву та музею Шептицького в місті Лева, а також багатьох інших, у тому числі і з Прикарпаття. Чимало галичан, дізнавшись про підготовку видання, презентували для нього світлини з домашніх архівів і приватних колекцій. Із великої кількості матеріалу до альбому відібрали близько 300 найякісніших. Хотілося показати різні періоди життя. Там є і дитячі роки, є юнацькі роки його, є коли він монахом поступав, прийняв чин монашества святого Василія Великого. Є там період дуже великий, це саме починаючи з 1901 року, коли він став митрополитом, і вже до 44-го року, до його смерті. Появу видання з нагоди 150-ї річниці від дня народження Андрея Шептицького та в рамках виконання програми захисту і розвитку української мови на території Івано-Франківської області місцева влада підтримала фінансово. Альбом ілюструє не лише життєпис непересічної особистості, яку іменують князем Української церкви, духовним батьком і Мойсеєм українського народу, але й численні історичні події та атмосферу буремних років на зламі 2 століть. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.